майстер-клас із чемпіоном. Школярі на оновленому спортивному майданчику, що по вулиці Пилипа Орлика, зіграли у футбол із чемпіоном Європи серед студентських команд, захисником ФК Тернопіль Сергієм Атласюком. Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення, аби залучити дітей до спорту, ініціюватиме і надалі такі спортивні акції. Майже 10 років тому на цьому ж майданчику Сергій Атласюк із товаришами також самотужки пізнавали особливості футбольної гри. Саме і тоді його запримітили тернопільські тренери. Далі спортивна школа, ліцей, професійні футбольні виступи. Сьогодні ні дня без улюбленого заняття. Дуже приємно, що дійсно сьогодні тренування проводиться на цій площадці, де ми, можна сказати, десь років 9 назад ми починали самі, ми тут жили в педагогічному ліцею. Тут, правда, не були такі умови, тут були просто асфальт, просто і сітка натягнута, маленькі ворота були. І ми тут постійно зарядки проводили, тренувалися, по колу бігали, тут в нас там квадрати грали, тут грали. Вся наша, можна сказати, вся футбольна команда, ми тут, можна сказати, і починали свої перші футбольні кроки. І тиждень назад приємно, що було, я був на відкритті цієї майданчика, подивився, які тут зробили гарний ремонт. Це для дітей це великий плюс, прийти після школи, прийти на такий майданчик і позайматися. Зіграти під керівництвом досвідченого футболіста зібралося багато молоді. Відпрацьовували техніку передачі м'яча, вправи на влучність, особливості гри у команді тощо. Завжди має бути чесна боротьба на футбольному полі, ніякої ні підлості не має бути, ніякого нічого поганого. Треба виходити і просто свою роботу, свою працю на полі доказувати, хто є хто, а не всякими там, можна сказати, там другими путями. Доля подарувала багато цікавих поєдинків. Який найцікавіший, найпам'ятніший для вас? Ну, кожний поєдинок, можна сказати, це своя історія. Звичайно, що в пам'яті закарбовується і фінал студентського чемпіонату Європи, де ми в Польщі стали чемпіонами. Потім, ну, як ми починали грати в професійній лізі, це перші матчі, ті, що ми виігрували. Поєдинок з Ворску, який ми перемогли. От недавній матч з Шахтарем так само. От, ну, кожен матч це залишається в пам'яті. Головне, щоб таких би матчів було побільше. Хоч за одне заняття неможливо передати усі тонкощі гри, однак про те, що було цікаво, засвідчує активність юні. Сам. Рома, з тобою, Рома! Нема. І туди, ну і! Він показує нам гарний приклад, він нам показує, як бути по воротах, вчить нас техніки, ну, навчає футболу, як правильно грати. Ти мрієш бути футболістом, чи це просто задля задоволення? Ну, я футболіст, я зараз займаюся в ДЮСШ, там в парку, в футбольній школі, і хочу стати футболістом. Що сподобалося найбільше? Оці удари по воротах. Як ти гадаєш, для того, щоб стати професійним спортсменом, що потрібно? Займатися спортом, там, не знаю, що такого, не курити, там, такого не можна вживати, там, поганого, для здоров'я. Ну, от щось нове ти дізнався сьогодні? Ну, я дізнався нове тим, що можна з лівого флангу в ближній кут вдарити. Можливо, ти ходиш і на матчі, які грають наші тернопільські команди, і на яких був, які найцікавіші тобі запам'ятався? Найцікавіші були, коли грали Шахтар з ФК Тернополя. Ймовірно, такі спортивні майстер-класи стануть традиційними. Хоч у Сергія Атласюка насичений спортивний графік, у розпалі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, незабаром матч-відповідь із Шахтарем у кубкових іграх, окрім того, заняття у школі, однак готові працювати із дітьми. Адже його дитяча мрія здійснилася і у відповідь хоче допомогти молодшим.